Как зовут тебя еще раз, скажи? Да, папаш. Зовут Макс. А имя твое как? Макс. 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 Ну все, у тебя будет хорошо. Мы в это верим. Договорились? Да. По-другому уже никак. Окей? Окей. Він маленький і потрапив у лікарню з пухлиною у нирці. Її видалили, та була низка хіміотерапій. Тоді все вплинуло на легені, а тепер ніжки – це саркома. От. Опять прооперували, потім ще курси хіміотерапії. От. І зараз ми опять, у нас рецидив. Олена сама знайшла у сина пухлину. Міші 4,5 роки. Після операції пройшло 6 місяців, а це кілька курсів хіміотерапії. Ой, вообще, честно говоря, как бы не хочется и рассказывать, и вспоминать, но судя по тому, сколько здесь детей и насколько много болеющих, то это может случиться с каждым. Сейчас мы проходим полгода химию для того, чтобы, не дай Бог, ничего не вернулось и никуда не зашло больше. Міжнародний день онкохворої дитини, він про те, що дитячий рак – це проблема кожного, що його можна вилікувати, про те, що діти мають право на вчасне та найкраще лікування і догляд. Це день суспільної підтримки та допомоги тим, хто цього потребує. Боротьба за життя дитини, що хвора на рак – це війна, кажуть батьки і лікарі. А війна – це завжди жорстоко і виснажливо. Зате перемога дуже цінна, бо це життя. Ми дякуємо всім, хто допомагає нашим маленьким пацієнтам боротися з цим захворюванням та перемагати. Дякуємо за їхні посмішки та веселий сміх. Ну все, тепер все волшебство сповниться. Так? Давай ще одно, щоб ножки танцювали. Так, одно і второе. Ножки будуть танцювати тепер. Так? Ну все. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.